Захист слабких – справа сильних. Дніпро втретє долучився до всеукраїнського маршу за права тварин. Учасники ходи висунули 11 головних вимог, як то заборона використання тварин у цирках, їх експлуатація для жебракування та фотопослуг, заборона притравочних станцій і хутряних ферм. З центру міста кілька сотень людей рушили до цирку, звідти до парку ракет, де активісти показали тематичну сценку. Впродовж заходу організатори збирали підписи під універсалом гуманності, що його планують передати у Верховну Раду. Марш за ініціативи гуманістичного руху «U-Animals» відбувся у 24 містах України. Його ідеї підтримали також представники станції «Академік Вернадський» в Антарктиді. Я прийшла з собачкою Ранеткою, вона іще дом. Ей сейчас полгодика. Хотим в очередной раз напомнить людям о том, чтобы они стерилизовали своих животных, потому что это, наверное, сейчас на данный момент самая большая проблема. Цирки з тваринами. Це, в принципі, мені здається, атавізм, який просто перейшов до нас з минулих часів, і всі звикли про це думати як про щось веселе, а насправді це зовсім не весело, особливо для тварин, які там виступають. Бабульки, які збирають гроші начебто на корм для тварин. Чи можна просто там сфоткатися з голубем чи з якоюсь ще твариною? Тобто для мене це дуже болить. Ми відмовилися від мечти про шубу. От ми допомагаємо бездомним животним, і ми плануємо стати веганами. Ставлення до тварин – це, по-перше, показник того, наскільки суспільство зараз розвинене. Тому я вважаю, що марш за права тварин – це обов'язкова подія, на яку має прийти просто кожна людина, яка хоче називати себе людиною. Животні не одежда! Животні не одежда! Животні не їда! Животні не їда! Животні не ігрушки! Животні не ігрушки!